Якщо ви хочете дізнатися, як правильно оформити працівника на роботу, які документи треба підготовити, які податки за це треба буде платити, а також які звіти подавати, обов'язково додивіться це відео до кінця, я повністю розкрию це питання. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам необхідно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Згідно чинного законодавства, неважливо, чи ви ФОП, чи ви юридична особа, вважається, що ви роботодавець. А отже, якщо ви роботодавець, то як для ФОПа, так і для юридичної особи документи для оформлення працівника, а також податки за працівника будуть однакові. Згідний, що з точки зору здорового глузду юридичні особи та малий бізнес в лиці ФОПів в цьому питанні рівняти недоцільно, було б розумно, якби для ФОПів та для малого бізнесу загалом діяла спрощена процедура найму працівників, але такого згідно чинного законодавства немає. Станом на зараз на практиці є 4 способи найму людей. Перший класичний спосіб – це по трудовому договорі, другий спосіб – це найняти працівника як ФОПа, третій спосіб – це працювати по договорі цивільно-правового характеру ЦПХ, і четвертий спосіб, він зовсім банальний – це приховувати трудові відносини, платити просто людині з рук в руки по факту за виконану роботу. На рахунок найму людей по договорі цивільно-правового характеру, а також наймі людей як фізичних осіб-підприємців, я вже зняв про це окреме відео, запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. До речі, помітьте, що у офіційних способах найму я не назвав стажування. Чому? Тому що стажування, згідно чинного законодавства, це той самий найм по трудовому договорі. Різниця тільки в тому, що якщо особа стажист, то ви її зможете звільнити без будь-яких пояснень протягом перших 3 місяців її роботи. Проте, все ж таки, я хочу в майбутньому на каналі зняти окреме відео, в якому розкрию деякі додаткові нюанси стажування, тому обов'язково слідкуйте за каналом. Станом на зараз ми обговоримо процедуру найму працівника на роботу по класичному трудовому договорі. Його основними перевагами є те, що, по-перше, працівник буде отримувати офіційний трудовий стаж, а по-друге, роботодавець не буде мати ризиків отримати штраф за неофіційно найманих працівників. Загалом найм працівника як до ФОПа, так і до юридичної особи складається з 3 основних етапів. Перше – це підготовка кадрової документації, друге – це здача звітності, і третє – це нарахування та виплата заробітної плати, ну і податків з неї. До речі, якщо у вас працівник ФОП або по договорі ЦПХ працює, на нього більшість документів, з тих, що я зараз перелічу, не треба буде, саме кадрових документів. Це є одною з перевагою якраз найму не по трудовому договорі, але знову ж таки, якщо ви наймаєте не по класичному трудовому договорі, у вас є ризики отримати штраф. Для найму працівника по трудовому договорі перше – це треба розробити штатний розпис. Згідно штатного розпису, зрозуміло, які кадрові одиниці є на підприємстві, цей документ є обов'язковий. Також треба створити правила внутрішнього трудового розпорядку, вони теж є обов'язкові, і згідно них якраз встановлюється графік роботи підприємства, чи магазину, чи, наприклад, кафе. Обов'язково ввести також і табель обліку робочого часу. Згідно табелю обліку робочого часу, ви щоденно відмічаєте, скільки який працівник відпрацював годин, і на основі цього якраз і нараховується заробітна плата. Тобто табель обліку робочого часу є первинним документом по відношенню до нарахування зарплати працівнику. Обов'язково також зберігати і всі заяви працівників. Наприклад, заява про прийняття на роботу, заява про відпустку або якісь інші заяви. Вони зберігаються обов'язково. Письмовий трудовий договір, до речі, він не обов'язковий. Його можна укладати і усно. А от повідомлення про прийняття працівника на роботу подається обов'язково, причому воно подається за день до початку роботи. Це означає, що на практиці, наприклад, коли до вас прийшов інспектор, ви в цю секунду не можете прийняти працівника на роботу, тому що, власне, повідомлення про його прийняття подається за день до початку роботи. Обов'язково в кадровій справі працівника має його бути особова карта. В цій особовій карті описуються повністю всі біографічні дані працівника, а також вклеюється його фотографія. Трудові книжки станом на зараз є ще досі обов'язкові. Їх намагаються вже скільки часу відмінити, але досі ще їх не скасували. Станом на зараз, якщо це юридична особа, то вона здійснює запис в трудову книжку та зберігає до моменту звільнення працівника. А якщо це ФОП,
то ФОП здійснює запис в трудову книжку, але трудову книжку зберігає сам працівник десь в себе вдома. До речі, ще одною перевагою найму працівника по трудовому договорі є можливість укласти договір про повну матеріальну відповідальність працівника. Це, наприклад, актуально для продавців, касирів чи інших людей, які працюють з цінностями компанії. Коли якісь цінності будуть втрачені, працівник буде повністю за це відповідати згідно договору про повну матеріальну відповідальність. Також, якщо ви виплачуєте працівнику зарплату не готівкою, а на карту банку, то від працівників потрібні особисті згоди про виплату зарплати на карту, а також реквізити цієї карти. Якщо ви виплачуєте зарплату готівкою, то потрібні відомості про нарахування заробітної плати. Як видно, перелік документів досить немаленький такий, але це все потрібно мати, оскільки це складові кадрової справи працівника. Ці перелічені мною кадрові документи – це ще не все. Є ще нарахування заробітної плати, сплата податків та здача звітності. До речі, кадрові документи ви не зобов'язані зберігати на місці торгівлі чи напряму на підприємстві. Ви можете зберігати в якомусь іншому місці. Головне, щоб на місці роботи працівника завжди була копія паспорта та ідентифікаційного коду, а також його особова карта. Ну і в разі наявності трудовий договір. За працівника подається класично два звіти. Це звіт про нарахування працівнику ЄСВ, він подається кожного місяця, за який була нарахована заробітна плата, а також звіт ДФ-1, він подається один раз в квартал за нарахування зарплати та сплати з неї ПДФО та військового збору. До речі, зверніть увагу, що на підприємстві можуть бути працівники в відпустці, в неоплачуваній відпустці або в декареті. Ви все одно за всіх цих працівників зобов'язані, по-перше, вести кадрові документи, по-друге, здавати звіти, навіть нульові. Обов'язково працівникам нараховувати заробітну плату два рази в місяць. Перший раз аванс та другий раз заробітна плата. Вже з цієї зарплати стягуються податки. Якщо ви платите працівникам податки на банківську карту, то при виплаті зарплати банк автоматично запитає вас докази про сплату на цю зарплату податків. Тобто без сплати податків ви по банку не зможете перерахувати кошти працівнику як зарплата. А от коли ви видаєте зарплату готівкою по зарплатній відомості, то в такому випадку вам потрібно ПДФО та військовий збір заплатити 30 днів з моменту нарахування заробітної плати, а ЄСВ потрібно сплатити та й подати звіт за ЄСВ потрібно 20 днів з моменту місяця, якого була нарахована заробітна плата. Податки на заробітну плату є наступні. По-перше, це податок на дохід фізичної особи. Він становить 18% і стягується із заробітної плати. Військовий збір 1,5% теж стягується із заробітної плати. Також сплачується ЄСВ 22% поверх заробітної плати. Разом податки на зарплату становлять 41,5%. До речі, в мене вже є окреме відео про податки на заробітну плату, в якому я все детально розповів. Якщо вам актуально вникнути в це питання, посилання на те відео залишу в підкастці, обов'язково перегляньте. Як бачите, процедура найму працівників для малого бізнесу, середнього бізнесу і великого бізнесу, по суті, однакова. І вона є досить складною. Сподіваюсь, це відео допомогло вам трішки розібратися в процесі найму, структурувати якось свої процеси. Завдяки цьому відео, сподіваюся, ви зможете уникати зайвих штрафів при наймі працівників на роботу. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимося в іншому відео.